Сьогодні день такий благословенний. Ми всі прийшли у Божий дім. Із святої ласки і милості Господній сам себе Бог приніс в цей дім. Ми всі зібрались дуже радісні, щасливі, омиті кров'ю Господа Христа. Ми діти Божі, Дух Святий є з нами, усі ми під опікою Христа. Ми церква Божа, тіло є Христове, ми духом запечатані святим. Сам Бог відкрив нам небо чисте й нове, нас жде святий Єрусалим. У нашій церкві є сьогодні свято, цей день є особливий з усіх днів. Святкуєм свято жнив, і як прекрасно нам мати гарний урожай плодів. Боже, скеля ти моя, я надіюся на тебе. Боже, твердиня ти моя, притулок мій і спасіння в тісно. Чу.